Різдвяний павук – традиційна прикраса оселі в Україні на різдвяні й новорічні свята, виготовлена із соломи. Таких павучків вважають оберегом та символом Всесвіту. Напередодні Різдва їх підвішували до центральної балки хати на довгій волосині з конячого хвоста. Колись давно не було у нас ялинки. Вона пізніше до нас прийшла, а був павучок, і кожна газдиня старалася собі у хаті прикрасити і до сволока причепити. Ще завжди були пташки, голуби, бо голуб – то є символ миру. Зібрані із десятків, а то й сотень солом'яних трубочок, майже невагомі павуки підвішували в центрі хати, щоб ті відганяли злих духів та забирали негатив із сім'ї. Павучок, він так само був оберегом тим, то така, такий дух якийсь оберігав, то обійстя від злих сил. І, як ви знаєте, по тих легендах, які по переказах, коли Ісусика були, за Ісусиком шукали Ірод своїми солдатами, то павук так б обснував ту стаєнку, що вони не побачили його. І в якійсь мірі тепер до сьогоднішнього дня старші люди все казали, не можна вбивати павука, бо павук свіцнує. І той прообраз того павука ми сьогодні маємо у наших майстринях, які виготовляють ці павуки. Прикарпатська мисткиня Леся Кульбанська виготовляє павуків уже декілька років поспіль. І цьогорічний виріб, каже, вирішила зробити у патріотичному стилі, додавши кольорів українського стягу. Це основна зірка, до неї долучено ще дві маленькі. Ну, кольори ми самі розуміємо, що зараз така ситуація і хочеться чогось такого. Взагалі вважаю, що якщо брати нашу культурну спадщину, це взагалі повинно бути завжди патріотично. А якщо патріотично і патріотично, то в два рази краще. І вже надіємося на те, що буде перемога. І зірка – це як надія. І до того ще є синьо-жовтий кольор України. Солома – це надзвичайний матеріал, каже майстриня. Зізнається, любить експериментувати і кожного разу створювати щось нове із нього. Тому цьогоріч сплела ще один витвір українського мистецтва – різдвяний вінок. Цю роботу я виготовила у вигляді віночка. Тут техніка нова, оці сніжинки. Це нові, воно вже не суцільне стебло, це тільки частинка, воно ріжеться, все вирівнюється і тоді зв'язується на спеціальній формі. Соломою для виготовлення таких прикрас запасаються ще влітку, коли дозріває жито чи пшениця. Тоді стебла тверді й незламні, їх чистять і складають на зберігання. Літом спочатку треба це все заготовити, щоб воно було акуратне і сухеньке, потім дуже довго і нудно це все чистити. Підготовляти вже саму частинку стебла, це все за діаметром, за розміром, все це відбирається. І тоді вже займає, якщо добре і велику форму, це десь до 2-3 тижні треба добре посидіти. І все ж майстрині, які виготовляють нині такі різдвяні обереги із соломи, дуже мало. І найчастіше, каже етнографиня Стефанія Капустинська, їх можна побачити в домі старших людей. І дотепер дехто ще собі в хатах тримає такі павуки. Коли нараз їжджу в фольклорну експедицію, то таких поважних старших газдів я бачу такі павуки на сволоку чи десь там підвішений до світильника є він. Павук не викидали з дому після завершення зимових свят, а залишали висіти до наступного Різдва. Спалювали різдвяних павуків лише після того, як виготовляли нових. Адже вірили, що цей солом'яний павук цілий рік вбирав негативну енергетику в оселі, і спаливши його, господарі знищували весь негатив. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».